накрутив котячу шерсть на бігуді? Таке запитання виникає, коли вперше бачиш кота породи селкір Крекс. Кучерява шерсть, немов у ягняти, притягує погляди, а спокійний лагідний характер підкорює серця. Селкір Крекс швидко знаходить своє місце у сімейній ієрархії і наповну насолоджується статусом домашнього улюбленця. Він охоче дає себе гладити, брати на руки і всіляко демонструє прихильність до членів сім'ї. З дітьми може невтомно гратися, а за активними членами родини ходить слідом. Не проявляє агресії до незнайомців та інших тварин. Характер у селкірка дуже м'який і ніжний. Селкірк не може знаходитися без хазяїна. Тобто, якщо хазяїн где-то передвигається по квартирі, селкірк по пятам за ним слідує. Свою назву порода дістала через зовнішню схожість із кучерявим корнуельським кроликом породи Рекс. А утворилася внаслідок природної мутації від звичайної безпородної кішки та персидського кота. У єдиного кучерявого кошеняти від цієї пари виявилися кучерявими навіть вуса та брови. Це і досі найпевніша ознака того, що шерсть кошеняти з часом не розпрямиться. Рождення котенка селкірка – це завжди для заводчика сюрприз. Тому що в одному пам'яті родились котята, один з прямою шерсткою, один з кудрявенькою шерсткою. І не завжди ти знаєш, буде пряма шерсть кудрявенька или вот кудрявенька распрямится. Если оба родителя длинношерстные, будет однозначно длинношерстный котят. Оскільки селкірки порода молода і перебуває на стадії становлення, досі допускаються спарювання з британською. Забарвлення та малюнок шерсті селкірків можуть бути будь-якими. На сьогодні допускаються всі можливі варіації. В цілому ж кількість окрасів селкір-крексів перепадає за 250. Звісно ж, завіток на длинній шерсті намного ефектніше смотриться, красиво. На короткій шерсті не менш інтересно смотриться, тому що шерсть вже не совершенно пряма, вона з таким інтересним завітком і теж вона як би каракуль напоминає. Завдяки густій шерсті селкір Крекс не боїться протягів. Та й взагалі порода може похвалитися добрим здоров'ям, за умови, що в роду не було випадків генетичних захворювань. Оскільки селкір Крекс – виведена порода з методом скрещування нескольких пород, їм характерні определені генетичні заболівання. Так, від персидської кошки їм достався почечний полікістоз. Оскільки цю проблему не можна внешне виявити у котенка, я рекомендую будущему владельцу спрашивать у заводчика наличие определенных генетических тестов, что даст гарантию покупки здорового котенка. Короткошерстого селкір Крекса можна вичісувати раз на тиждень, а власника довгої шубки втричі частіше. Для збереження пружної структури завитків після вичісування рекомендовано легенько обрискати шерсть водою з пульверизатора та помасажувати спинку та боки. Помимо основного грумінгу, цим кошкам стоїть особливе внимание уделять ушам, поскольку для них характерно чрезмерное виділення сери. Так їх стоїть чистити один раз в 3-5 днів, поскольку це чревато воспалением уха или отитами. Селкір Крекс любить поїсти, тож не варто перебільшувати добової норми, рекомендованої виробником з урахуванням віку тварини. А для підтримання краси і здоров'я шерсті віддавайте перевагу корму з вмістом вітаміна В. Лучшим показателем здоров'я для кошки є хороше состояние шерсті, активність, упитаність. Немалую роль в этом играет правильный рацион питания. Так для породы Селкір Крекс или для других пород кошек, которые имеют длинную шерсть, очень важно к обычному рациону включать витамины группы В или попросту кормить кормами супер-премиум класса, которые в априори содержат весь спектр необходимых веществ для здоровья животного. Кортить оселити у себе селкір Крекса? Тоді ще раз про особливості унікальної кучерявої породи. Залюбки сидить на руках, дуже прив'язаний до власника. Кучерява шерсть немов у ягняти. Міцне здоров'я за умови, що в роду не було випадків генетичних захворювань. Довга кучерява шерсть потребує ретельного догляду. Порода схильна до переїдання. У кормі бажана наявність вітаміну В для здоров'я шерсті.